Пам'ятник героям Майдану. Творчі конкурси тривають четвертий рік, але проєкту, який би схвалила комісія, ще немає. Роботи надходили із Сум, Києва та Львова. Комісія не знайшла потрібного варіанта. Міська рада оголосила про початок нового конкурсу з призовим фондом і новим концептуальним завданням. Перше місце – 30 тисяч, друге – 15 і третє місце – 5 тисяч. Конкурс називається «Героям Майдану». Було б дуже бажано, якщо б наші учасники конкурсу звернулись до вічних ідеалів. Це високоморальні принципи і принципи демократичного суспільства. Саме ті принципи, до яких звернулися учасники – під час подій Революції Гідності. Людина з якимось там фанерним щитом, а майже із металевим якийсь там прошивається, він біжить і він знає, що напевно він загине, але як братушка загинув? Він тягав оці шини, щоб робити димову завісу, щоб врятувати своїх товаришів. Але це пам'ятник і тим, хто просто поїхав на Майдан, хто там боровся. Прийом робіт триватиме до 21 травня. 8 червня комісія має оголосити переможців. Після цього усі проекти, які розглядала комісія, представлять широкому загалу.